19 година у Києві, 20 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 6 грудня. В студії Софія Абляєва. Сьогодні у випуску. У Раді лунали кримсько-татарський гімн та кримсько-татарська мова. У Києві відбулося урочисте засідання уряду з нагоди 100-ї річниці першого Курултаю. Жорсткі методи окупантів, незважаючи на стан здоров'я, кримським політв'язням продовжують терміни ув'язнення. Без триколору та російського гімну. Як Москва відреагувала на відсторонення своїх спортсменів від участі в Олімпійських іграх 2018. Перший Курултай кримських татар. Національний з'їзд відбувся у листопаді 1917 року. На ньому прийняли Конституцію Кримської Народної Республіки, прапор та герб. Головою уряду тоді обрали Номана Челебіджіхана. До 100-річчя Курултаю мої колеги підготували сюжет. 100 років тому в Ханському палаці в Бахчисараї відкрився національний з'їзд – перший Курултай кримсько-татарського народу. Цьому передували місяці напруженої роботи кримсько-татарських лідерів. В революційні часи організувати національний з'їзд виявилося досить складно. Курултай узяв на себе обов'язки тимчасового Кримсько-мусульманського виконавчого комітету і проголосив себе парламентом Кримської Народної Республіки. Головою уряду обрали 32-річного Номана Челебіджіхана. Перехід кримських татар із стану народу, етносу, до стану вже етнонації, тобто спільноти, яка об'єднана не тільки культурою, спадком попереднім, а й політичними цілями на сучасному етапі. Курултай став тією структурою самоорганізації кримських татар, який отримав продовження в наш час. Незважаючи на дипломатичність Челебіджіхана, у кримсько-татарського національного руху в той період практично не було союзників. Кримський півострів опинився в центрі протистояння декількох політичних сил. Кримські татари хотіли автономії, більшовицька Росія хотіла бачити Крим виключно в своєму складі. На першому етапі вони говорили, ми хочемо такої автономії в межах новостворюваної російської держави. Потім вони говорили про політичну автономію. І на третьому етапі, вже ближче до січня 1918 року, коли вони побачили, що жодна політична сила, яка презентує в тій чи іншій мірі російськость, ніхто з них не хоче жодних свобод для кримськотатар. Недовго проіснувала Кримська Народна Республіка. Більшовицький уряд її не визнав і збройними загонами скинув уряд. Голову Номана Челебіджіхана в лютому 1918 року розстріляли. Майже 80 років по тому, після депортації і повернення на батьківщину, в 1991 році провели другий кримсько-татарський Курултай. На ньому ухвалили декларацію про національний суверенітет кримсько-татарського народу. Курултай обрав меджліс кримсько-татарського народу на чолі з Мустафою Джемілєвим. Если, скажем, в организации Крымско-татарского национального движения, центральной инициативной группе были активисты национального движения, и они были рупором народа, то здесь уже непосредственно избранные самим народом, независимо от их политических, религиозных или каких-то взглядов. И это, конечно, очень поднимало вес и значение Курултая и Меджлиса. 100 років тому Центральна Рада Української Народної Республіки була єдиною, хто визнав нову державу. В цьому році дату створення Курултаю відзначають на всеукраїнському рівні. Вікторія Аблязова, «Заман», АТР. У Верховній Раді сьогодні відбулося урочисте засідання, присвячене 100-й річниці Курултаю кримсько-татарського народу. Спеціально, аби прийняти участь у ньому, з Криму приїхали делегати кримсько-татарського народу, представники меджлісу, активісти. І зараз всі вони зібралися, аби обговорити нинішню ситуацію у Криму. Більше знає наша журналістка Оксана Гуцул. Вона наживо з нами. Оксано, тобі слово.
Власне, неформальне святкування продовжили у центрі столиці, в готелі «Київ». Почали святкування тут зі вступного слова Мустафи Джемілєва та Рефата Чубарова. Вони, власне, подякували всім, хто приїхав на цей захід, а також вони говорили про те, що висловили свій жаль, про те, що це святкування відбувається все ж таки в Києві, а не там, де відбувався перший з'їзд, тобто в самому Криму. Власне, сам Мустафа Ага говорить про те, що завдяки тому, що на це святкування приїхало близько сотні людей з Криму, це здебільшого делегати Курултаю, вдасться обговорити з ними якісь плани на майбутнє. Прошу пряму мову. Проведение здесь, в материковой части Украины, вот этих мероприятий исторического характера, имеющих такое важное историческое значение, выслушать стратегию государства по этому по крымско-татарскому вопросу Крыма было очень важно. В Криму все ж таки більш за все очікують на більш конкретні якісь кроки з боку влади. Як це було з постановою про визнання там кримсько-татарського народу корінним, чи про визнання депортації геноцидом, чи якісь інші такі. І сьогодні найбільше очікування – це конституційні зміни. Власне, тут говорили про те, що якісь святкування відбудуться все ж таки в Криму на днях, але наймасштабнішим все ж таки було сьогоднішнє святкування у Верховній Раді. Також говорять про те, що дуже важливо, що такі заходи, присвячені кримсько-татарському народу, почали проходити в Україні на загальнодержавному рівні. Їхню важливість відзначають і в тому, що це дає можливість в тому, що українці зможуть розвіяти свої міфи, про які насаджувались дуже довго їм, починаючи з малих літ, в плані того, що кожному українцю ще в шкільних підручниках подавалась історія кримсько-татарського народу в якихось малесеньких ніби клаптиках. А саме такі заходи дозволяють самим кримським татарам розповісти українцям про те, як відбувалось насправді, і власне дозволяє українцям долучитись до свят кримських татар. Студія. Дякую, це була наша Оксана Гуцул. Вона поспілкувалася з лідерами кримських татар, з членами меджлісу і розказала про те, що сьогодні у Верховній Раді на державному рівні відзначали 100-річчя першого Курултаю кримсько-татарського народу. У парламенті відбулося урочисте засідання. Участь у ньому взяли делегати Курултаю кримсько-татарського народу, більшість з яких спеціально приїхали з окупованого Криму. Деталі про це ми розкажемо далі в сюжеті. Розпочали урочисте засідання у Верховній Раді з гімну України та національного гімну кримсько-татарського народу. В Київ на 100-річчя Курултаю приїхали сотні делегатів, багато хто з окупованого Криму. Сьогодні для нас дуже знаменний день. 100 років з дня заснування першого Курултаю. Наше найбільше бажання – звільнити нашу батьківщину, Крим, від окупантів і створити республіку. Я живу з цією метою. Спікер Андрій Парубій у своїй промові порівняв події столітньої давнини з сучасними. Російська окупація Криму у 1918 році і сучасна окупація нічим не відрізняються. Це страх, терор і залякування. Переслідуються українці і кримські татари. Тоді окупанти відразу жорстоко розігнали кримсько-татарський Курултай, а у сучасному Криму меджліс кримсько-татарського народу проголошений російськими окупантами екстремістською організацією. Муфтій мусульман Криму Айдар Рустемов теж згадує історію, а також пророчі слова першого муфтія Криму, одного із засновників Курултаю, Номана Челебіджихана. Доля Челебіджихана трагічна, але його слова
закарбувались навіки. Він казав, вони можуть піддати вогню весь наш край і зруйнувати все наше майно, але їм не вдасться знищити віру Кремля, кримських татар. І сьогодні, як і 100 років тому, українці і кримські татари виборюють разом своє право на власну землю. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв сьогоднішню дату назвав сторіччям розстріляного Курултаю. Він згадав, в яких умовах відбувалося створення Курултаю після розпаду Російської імперії та подальший червоний терор у Криму, масові розстріли кримсько-татарських лідерів та депортацію кримсько-татарського народу. Україна, за словами Мустафи Джемілєва, не зробила вчасно висновків з історії. Якби Україна вела виважену і системну політику, якби статус Криму відповідав праву кримсько-татарського народу на самовизначення, а не був би якоюсь республікою-гуртожитком, то його окупація у 2014 році була б, якщо б не повністю виключеною, то у всякому разі ускладненою. За виправлення помилок взялися нині, каже представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко. Наразі триває робота щодо напрацювання змін в Конституцію України для проголошення кримсько-татарської автономії. Розпочато роботу над створенням у Криму національної автономії кримських татар у складі суверенної і незалежної української держави. Очікую ближчим часом від робочої групи Конституційної комісії напрацьованих та узгоджених змін та доповнень до розділу 10 Конституції України, що мають законодавчо закріпити статус такої автономії. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров каже, скоро цей законопроект обговорять на засіданні Меджлісу і сподівається, що ще цієї парламентської сесії президент внесе його на розгляд Верховної Ради. Лідер кримських татар передає вітання в окупований Крим. Я хочу, щоб ми привітали весь наш народ, який зараз в окупованому Криму, на рідній землі, чекає на нас. І той час, який ми повернемося, він буде найщасливішим для нас. Я хочу, щоб вони це бачили. Ксенія Дворецька, Олена Стецюк, Заман, АТР. Тим часом у Криму знову обшуки. На цей раз силовики нагрянули до учасника галявин протесту щодо земельних питань Фазила Ібрагімова. Шукали начебто заборонену літературу і документи. Про це згодом в коментарі активістам Кримської солідарності повідомив сам Фазил Ібрагімов. Після обшуку чоловіка не затримали. Він пов'язує візит силовиків зі своєю громадянською позицією, бо займається вирішенням земельних питань кримських татар. Забрали эти документы, которые относятся к поляне протеста Стрелковая. Всю литературу, которая есть, у нас литературы много. Все посмотрели, то, что можно было. Из исламской литературы ничего запретного не нашли. Кремль проігнорував запит Ахтема Чийгоза. Заступник голови Меджлісу просив роз'яснити обставини його звільнення з російської в'язниці. Адміністрація Путіна на лист не відповіла. 25 жовтня заступників голови Меджлісу Ахтема Чийгоза та Альмі Умерова раптово звільнили і передали Туреччині. Тамтешні ЗМІ повідомляли, що Анкара обміняла лідерів кримсько-татарського народу на 2 російських шпигунів. Однак цю інформацію офіційно не підтвердили. За участь у мітингу на підтримку цілісності України 26 лютого 2014 року Ахтема Чийгоза окупаційна влада засудила на 8 років колонії суворого режиму. Альмі Умерова буцімто за сепаратизм засудили до 2 років колонії поселення. Однак раптово і без пояснень їх відпустили. Російський адвокат Марк Фейгін звернувся до європейських лідерів із проханням про захист від переслідувань у власній країні. Відповідного листа він написав канцлеру Німеччини Ангелі Меркель та президенту Франції Еммануелю Макрону. В ньому він розповів про свавілля та беззаконня, що панують у Росії. Фейгін побоюється, що його адвокатська діяльність під загрозою. Адвокат захищав українських політв'язнів, зокрема заступника голови Меджлісу Альмі Умерова
Умерова, а також Надію Савченко. Тепер він веде справу журналіста Укрінформу Романа Сущенка, якому інкримінують шпигунство. За його словами, російська влада збирається відсторонити його від цієї справи. На протяжении уже всего этого года, но сейчас некая кульминация, просто невиданное давление, которое на меня оказывается. Выражается оно в попытке привлечь меня к уголовной ответственности, лишения статуса. Все это инициировано кремлевским блогером Шарием, да, с подачи, мне это прекрасно известно, известных лиц-беглецов с Украины, которые его финансируют, работают с администрацией президента России. Они, значит, собственно говоря, решили избавить меня, так сказать, от статуса адвоката и, соответственно, вывести из дела Романа Сущенко со своими далеко идущими целями, касающимися, конечно, прежде всего дела Романа, но и общая, так сказать, ко мне ненависть, так сказать, понятно, по украинским кейсам. Окупаційний суд відхилив апеляцію захисту Бекіра Дегерменджі та Руслана Трубача щодо їхнього арешту до 15 січня. Їх та ще Асана Чапуха та Кязіма Аметова звинувачують у надуманій справі про вимагання грошей. Під час засідання суду Бекіру Дегерменджі стало зле. До суду приїхав реанімобіль. Деталі знають наші колеги. Напад астми, гіпертонія та швидка. Саме так розпочався розгляд апеляційної скарги щодо зміни запобіжного заходу Бекіру Дегерменджі, батька фігуранта так званої справи 26 лютого Мустафи Дегерменджі. Бекір Дегерменджі з труднощами зайшов на другий поверх суду. Чоловікові стало зле, проте це не зупинило окупаційних суддів. До залу суду завели лікаря, підключили кисневу маску і продовжили. Бекир все заседание находился в кислородной маске, но я так думаю, что медики оказали ему первую помощь, сделали ему дексаметазон, потому что это единственный гормон, который может Бекира немного встряхнуть. Я думаю, что это не первый приступ, и надо бить во все колокола, чтобы реально ему оказывали там помощь, иначе мы просто можем дойти до крайности. Окупаційний суддя хотів перенести засідання, проте Бекір Дегерменджі відмовився. Бекир Ага настоял на том, чтобы не откладывалось заседание, а проводилось, потому что он считает себя невиновным, и чем быстрее будут проходить процессы, тем быстрее он сможет доказать свою невиновность. Разом з Бекіром Дегерменджі розглянули апеляцію Руслана Трубача. Їх та ще Асана Чапуха і Кязіма Аметова звинувачують у вимаганні грошей у громадянина Туреччини Юсуфа Айтана. Він втерся в довіру до ветерана національного руху Вичія Кашка і позичив у її близьких гроші. Активісти національного руху хотіли допомогти їй повернути, але під час зустрічі ФСБ влаштувала на них облаву, в результаті якої Вичія Кашка загинула. З оглядом на стан здоров'я Бекіра Дегерменджі та вік, утримувати його в СІЗО – це злочин, каже його адвокат Едем Сімідляєв. Він просив змінити запобіжний захід у СІЗО на домашній арешт. Однак всі доводи, як по Дегерменджі, так і по Трубачу з боку окупаційних суддів, були відхилені. Жодного разу на засідання не прийшов і громадянин Туреччини Юсуф Айтан. Потерпевший на эти продления не приходит. Видно, ему стыдно посмотреть народу в глаза, самому Бекиру Ага в глаза. Это есть, я считаю, все основания для того, чтобы его содержать хотя бы под домашним арестом. В таком состоянии он, понятно, никуда не побежит, ни от кого скрываться не будет, а тем более на кого-то оказывать давление. Бекір Дегерменджі, Руслан Трубач, Асан Чапух та Кязім Аметов перебуватимуть в СІЗО до 15 січня. З сьогоднішнього дня почалось голодування Асана Чапуха, яке він оголосив вчора на знак протесту. Ільвіна Сідбулаєва, Олег Трофімович, Крим, Заман, АТР. У ці хвилини під Верховною Радою відбувається віче. Колишній голова Одещини Міхеїл Саакашвілі зібрав однодумців, щоб оголосити план своїх подальших дій. Напередодні правоохоронці намагалися його затримати у Саакашвілі вдома, але той
За допомогою своїх прихильників втік та вирушив під Раду на мітинг. Міхеїлу Саакашвілі закидають спробу повалення державного строю на кошти касира Януковича, бізнесмена-втікача Курченка. Він ці звинувачення називає брехнею та відкидає. Зараз на віче перебуває наша знімальна група. А наша журналістка Людмила Горпинич вже знає, про що заявив Міхеїл Саакашвілі. Люда, тобі слово. Да. Добрий вечір. Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради. Тут якраз відбувається віче. Близько півгодини тому тут виступав Саакашвілі. Він сказав, що мітингувальники розходитися не збираються. Збираються продовжувати тут пікетувати і вимагати імпічменту влади. Також він сказав, що вони тут хочуть утворити українську січ, так звану. Ну, тобто, ще раз повторюю, що розходитись не збираються. Щодо того, скільки тут людей, тут відносно людей багато. Вони, можна сказати, все відбувається тихо, мирно, але вони заповнили практично всю площу під Верховною Радою. Все відбувається тихо, знов-таки повторю, і мітинг продовжується. Студія. Дякую. Це була наша кореспондентка Людмила Горпинич. І вже в наступних випусках «Заман» ми розповімо деталі вічі, які у ці хвилини відбуваються під стінами Верховної Ради України. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» вже менш ніж за годину. Будьте з АТР.